Всіх вітаю. Мене звати Віталій Ковач. Я сьогодні буду з вами вперше в своєму житті проводити прямий ефір на YouTube-каналі Віталія Ковача. Тому, якщо щось буде не те, як то кажуть, вибачайте. Сьогоднішній вечір дегустації, яку ми проведемо, він був викликаний рядом причин, але перед тим, як я вам все розповім, давайте ми познайомимось з вами. Повторюсь, мене звати Віталій Ковач, я є членом Італійської асоціації сомельє, людина, яка загалом займається вином, якщо так дослівно, з 1997 року. Це якраз був той день, коли моя доля мене повернула на учбовий заклад Свалявський технічний коледж, де я отримав освіту технік-технолог виноробної промисловості. Всі деталі не буду розповідати, потім можна буде ознайомитись на сайті школи, тому що на сьогоднішній день є також школа сомельє, яка з 2010 року виховує студентів, які бажають отримати дану освіту, тому можна буде побачити потім по завершенню відео в описі і посилання, і таким чином ознайомитись. Отже, я в теорії познайомився, але є для мене ще одне, як то кажуть, така відзнака, яку я отримав цього тижня. Я, так би мовити, новоспечений бренд-амбасадор Шато Чезаль. Тому для мене даний ефір є, скажу відверто, подвійною такою зоною відповідальності, тому що ви самі розумієте, коли воно таке рідне, близьке, і коли люди, які виробляють цей напій, є для тебе більше, ніж просто виробниками, це завжди відповідально. Але все по порядку. Отже, ви пишіть на сьогоднішній день, ви пишіть зараз в чат, звідки ви нас дивитесь, для того, щоб я розумів плюс-мінус географію. Плюс обов'язково напишіть, як мене чути, чи добре з звуком, з зображенням і так далі. А я, в свою чергу, буду далі потихеньку рухатись і розповідати вам, чому ви бачили заставку і, так би мовити, рубрику мого каналу, який зветься «Шалений ніс». Я собі придумав таку історію, що насправді кожної п'ятниці після такої важкої, а ми розуміємо, що зараз надважкий робочий період, завжди хочеться якимось чином трохи так розслабитись. Але не завжди виходить відвідувати якісь в наш час, не знаю, заходи, місця і так далі. Часто це відбувається в себе в домику, як то кажуть, так майже наодинці. Тому, аби вам не було скучно проводити цей час наодинці, я вирішив зробити рубрику «Шалений ніс», який нам, в даному випадку, звісно, мій ніс, дозволить нам проводити ці вечори, ці 60 хвилин, трохи, можливо, в іншому настрої, під меншим пресінгом того, що ми маємо, що нас оточує на сьогоднішній день, і трошки відволіктись, і, можливо, трошки черпнути якогось такого позитиву, дискусії, тому що я дуже хочу, щоб ви активно використовували чат, який є у вас, і писали там свої запитання. Я б навіть дуже вас просив писати там свої запитання, тому що я б хотів обов'язково з вами дискутувати, тобто, щоб це не було в якомусь форматі, не знаю, там, лекції, якогось виступу, тобто ми, одним словом, зібралися з вами, так би мовити, на вечерю, майже на вечерю, і дегустуючи одне і те саме вино, будемо просто спілкуватися і, саме головне, обмінюватись думками. Тому хочу зауважити, що наступні, якщо, знову ж таки, вам сподобається і кількість переглядів буде достатньою для того, щоб продовжити дану рубрику, ми зможемо раз на тиждень з вами синхронізуватись. Ви будете бачити на моєму каналі в спільноті напис, який буде наступного тижня вино розглянути, купляти його, звісно, ну і зі мною, як то кажуть, дегустувати. Отже, наразі бачу, що в нас є Олександра з міста Львів, Ірина з міста Київ. Всього в нас 16 глядачів, що вже зовсім немало, як для каналу, який народився буквально 2 чи 3 тижні тому. Але ви пишіть, щоб я розумів, хто ви, звідки і так далі. Також перед тим, як почати, я би хотів дещо приємне для вас зробити. Приємне – це оголосити, так би мовити, конкурс для вас, і насправді для всіх, хто потім подивиться це відео в записі. І конкурс полягає в тому, що ви маєте, звісно, підписатися на мій канал. Ви розумієте, це є дуже важлива складова для мене, тому що розвивати україномовний YouTube – це є на сьогоднішній день окрема така місія для того, щоб
наша рідна мова і загалом наші навички бачив не тільки глядач України, а в тому числі всі інші україномовні глядачі на всій планеті. Тому підписка обов'язкова. І коли завершиться це відео, окрім того, що ви зараз пишете коментарі в чаті, вам потрібно буде написати насправді під цим уже відео, коли я виключу цю трансляцію, що вам сподобалось, що, наприклад, не знаю, не сподобалось, покласти лайк чи дизлайк, і таким чином я наступну п'ятницю проведу перед наступним ефіром конкурс, де в вигляді жеребкування, тобто лотереї автоматизований, ми оберемо переможця, а точніше 3, і 3 найбільших, як то кажуть, щасливчиків отримає безкоштовний сертифікат на навчання в нашій школі сомельє Віталія Ковача в форматі онлайн. Ви цей сертифікат зможете використати до кінця 2024 року самі, або навіть просто передарувати комусь, якщо ви вважаєте, що комусь це більш потрібно, ніж вам. Тому не забуваємо в першу чергу підписатися, в другу чергу після завершення нашого стріму прокоментувати відео і те, що ви побачили, і як результат мати можливість виграти. Хочу, як то кажуть, маленький секрет розповісти. Перше відео, не так багато буде глядачів, і ви зможете, звісно, отримати більше шансів для того, щоб виграти. Так, у нас ще є Британія, місто Портсмут, супер. Мукачево, Віталік. До речі, я народився в Мукачево, це моє рідне місце. Сергій з Черкаської області, я навіть здогадуюсь, це дуже молодий, перспективний винороб, який скоро нас порадує своїми продуктами. Отже, по конкурсу розповів, давайте рухатися далі. Чому тема обрана саме карпатський сект Розе Блауфранкіш Шато Чезай? Перша причина. Я дійсно люблю ігристі вина. Я за собою помітив таку складову, щоб не збрехати вам, десь протягом останніх 3 років, що я споживаю більше все-таки ігристих вин, ніж тихих. Ну, це дуже легко пояснити. По-перше, я в тренді, тому що світова практика, вона така сама. А по-друге, ми розуміємо, що коли ви наливаєте в келих ігристе, і коли ви бачите цю гру, коли у вас є процес відкриття пляшки, до речі, без коркотягу, і це є легше, це є цікавіше, і, звісно, таке вино, воно дарує якийсь момент свята. І я розумію, що психологія, психіка наша на сьогоднішній день на такому дні знаходиться, що додаткові, як то кажуть, моменти створеного для себе свята, вона дарує що? Позитивну емоцію. Ми мусимо дарувати собі цю емоцію для того, щоб кудись не провалитися нижче дна, якщо таке можливо. Чому? Тому що це здоров'я, а це важлива складова. Отже, чому все-таки ігристе? Це була перша причина, тобто я його люблю. Друга причина, яка мені прийшла просто так, знаєте, однією миттю, я як клієнт Шато Чезай отримую, кожен їх клієнт, розсилку, емейл-розсилку, яка є кожного тижня, і тут приходить, до речі, в мене на 2 поштах є, і на школі сомельє, і на приватній. І тут я відкриваю лист, а там заголовок «Офіційне вино весни». Я чесно, аж я зараз навіть сказав, по мені мурашки пройшли. Чому? Тому що, мені здається, це такий сильний позив, який народжує щось, ну таке, знаєте, таке, мені важко пояснити словами, ну це, уявіть собі, я не знаю, я в світі вина, повторюсь, дуже давно, ну, десятиліттями. Але такого якогось меседжу я не зустрічав, що може бути офіційне вино весни, чи давайте дофантазуємо літа, осінь і так далі. Це дуже мене в гарному сенсі так збудило. Я таким чином вирішив все. Так як я запустив свій YouTube-канал, вирішив, що буде рубрика «Шалений ніс», то перша онлайн ця така трансляція має відбутися саме під такою темою, то я в прямому, в гарному сенсі трохи скопіював від команди Шато Чезай оцей меседж «Офіційне вино весни», але щоб це не було прямим плагіатом, звісно, я взяв і те саме вино, яке було цим оголошено. І хочу зазначити, на той момент я ще не був бренд-амбасадором Шато Чезай, тобто це не є якась складова, яка там завчасно запланована, це виключно емоційний елемент, який мене спонукав.
Отже, ми бачимо, є ще в нас Євгеній з Києва і Олеся з Берегова. Дуже приємно. Давайте йдемо далі. Що я хочу сказати? Коли ми говоримо загалом про ігристі вина, то окрім того, що це є один із типів любимих моїх напоїв, це є загальносвітова статистика, яка нам демонструє, ви тільки уявіть собі, з 2002 року за останні 20 років ми спостерігаємо приріст цієї категорії на 53%. Ну це космос, повірте, це неймовірний об'єм, який змінив винну індустрію з точки зору обладнання, підходу, знань, реалізації цього продукту. І саме головне, звісно, хто диктує ці умови? Правильно, споживач. Тому, якщо ви будете споживати ігристе вино, ви, по-перше, зробите добру справу, а як мінімум подаруєте собі гарні емоції, про які я говорив вище. Тому загалом світова статистика говорить про те, що об'єм виробництва на сьогоднішній день сягає рекордних 20 мільйонів гектолітрів, з яких 19 мільйонів гектолітрів реалізовується, тобто продається. Я хочу зазначити, що любе ігристе вино, не любе, потім ми про це детальніше поговоримо, але воно не націлене на те, щоб довгий період його витримувати. Тобто, не знаю, роки, 5, 10 чи 20 років. Чому? Тому що це є продукт, бульбашки, які, звісно, з кожним наступним роком трохи зменшуються свої інтенсивності і так далі, тому подібне. Тобто я до чого веду, це категорія вина не як Порто, чи інші солодкі вина, чи потужні червоні вина, які чим далі, тим стають краще. Якщо ви вже побачили пляшку ігристого вина на полиці, то витримка її зовсім не дасть їй користі. До речі, мене дивує, що до сьогоднішнього дня навіть мої друзі, які мене добре знають в світу вина і чують мене часто, вони запитують, коли їм дарую якийсь великий формат пляшки ігристого, вони запитують, я буду витримувати, не знаю, рік, 2, 3. Немає сенсу, абсолютно. Ви маєте отримати емоції сьогодні і все. Тож, коли ми говоримо про якусь статистичну складову, ми маємо ситуацію, де майже на 3% кожного року в категорії ігристих вин вона зростає. І тут ми, звісно, кожен по собі зробимо замір, чому такі відомі вина, окрім карпатського секту, як просеко, кава, крема або шампань, також це частіше і частіше зустрічаються у нас на полицях, на слуху, в нашому асортименті, в нашому просто винному холодильнику. Коли ми говоримо про фінансову складову, то на сьогоднішній день світовий ринок ігристих вин вимірюється в розмірі 42 мільярди доларів Сполучених Штатів Америки. Ви тільки уявіть собі, це неймовірна цифра, насправді 42 мільярди – це виключно ігристе вино. Це дуже багато, і таким чином, ми розуміємо, ємність ринку, вона з однієї сторони дуже конкурентна, але з іншої сторони, вона має куди розвиватися і велику перспективу. Чому? Тому що більшу частину, близько 80%, 70-80%, іде споживання і виробництво і споживання на території Європи, розуміння великої Європи. Інша частина світу – це є Сполучені Штати, і, звісно, інші держави, які так само, виробляють, починають виробляти, і, звісно, споживають. Для прикладу, в списку лідерів держав по виробництву ігристого вина на сьогоднішній день є, як не дивно, крім Італії, Іспанії, Франції, також Великобританія, Бразилія і Австралія. Вас тут, напевно, здивує, яка Великобританія? Де вино, де Великобританія, клімат і так далі. До речі, ігристе вино, як поділився зі мною інформацією мій друг, буквально сьогодні або вчора, такий квест мені задав, де було народжене ігристе вино, і насправді, дійсно, воно історично було народжене в Британії. Чому? Ми розуміємо, що це аспект випадковості. Чому? Тому що всі великі речі світу цього виникають досить випадково, так само, як і київський тор, до речі. Чому так? Тому що клімат. Ми розуміємо, що якщо зібрали пізно виноград, пізно зібрали, бо ледве дозрів, тому що клімат не дозволяє. Розмістили цей начебто вже готове вино в ємність, закупорили, але коли приходять холоди, дріжджі не хочуть перетворювати
процес бродіння зупиняється. Звісно, розмістивши в закриту ємність, весною, коли потепліло, що відбувається, вино починає бродити. Якщо нема куди виходити вуглекислому газу, як побочний продукт процесу бродіння, що воно розщеплюється всередині, і таким чином ми отримуємо ігристість. Ось і звідки, як то кажуть, отримано ігристе вино як категорія. Звісно, потім були французи з Ріоном Шампань, Дон П'єр Періньйон і всі інші, хто вніс величезну, як то кажуть, складову користі в цей процес. І, до речі, ігристість вина як пінистість, тобто піна його, вона була в свій час як елементом дефекту. Тобто рахувалось вино, яке має ігристість, піну, це дефектне вино, тобто не гарне, не те, яке потрібно споживати. Я вже мовчу про те, що багато фізично пляшок, звісно, коли вже з'явились пляшки, не витримували цього тиску, вони розривалися. Але ми не будемо зараз в деталі виходити, тому що в нас тільки 60 хвилин. Ви пишіть, до речі, свої запитання. Вітаю, Анна з Ірпеня. Супер, приємно. Пишіть свої запитання, а ми продовжимо. І, до речі, коли ми говоримо про Велику Британію, 70% всього вина, яке виробляє Британія на сьогоднішній день, це є вино категорії ігристе. Тому, дійсно, британці п'ють його багато, і це дуже гарно, що своя держава проявляє такий патріотизм, який би насправді хотілося більше бачити у нас в державі, і особливо, що стосується регіональних складових. Чому? Тому що коли ми приїжджаємо, я приклад, дозвольте, на Закарпатті скажу, якщо я приїжджаю на Закарпаття, то я хочу, окрім місцевої архітектури, місцевої кухні, місцевої загалом культури, якоїсь ментальності, звісно, скуштувати що? І місцеве вино. Місцеве вино – це яке вирощено виноград там, зроблено там, і, звісно, коли воно буде випите ще там, воно подарує зовсім інші емоції. Це є дуже важлива складова. Маленьке відхилення, я коли працював в Італії в ресторані, де було 20 тисяч пляшок вина, і я був просто там себе відчував майже Діонісом, то я вам скажу, було важко. Я один раз за рік продав пляшку австралійського вина. Чому? І, до речі, воно було в 1997 році, це було в 2006, тобто йому було десь до років 9. Чому? Та, щоб італієць випив австралійське вино, він не розуміє цього. Для чого, якщо у нас є гарні вина? Тому в основному пились місцеві вина. Мало того, у мене не було можливості в прямому сенсі продавати вино Тоскани, тому що я жив в регіоні Трентіно-Альто Адидже. Знаєте, по якій причині? Тому що власник мені ресторану казав, його звали Отто. Отто на італійській – це цифра 8. Таке от ім'я німецького походження. Він мені казав: Віталь, ось ці клієнти, які прийшли, вони прийшли до мене в ресторан, аби підтримати мене. Тому у нас тут продається вода місцева, пиво місцеве, і вино має бути місцеве, тому що до тих людей, які привели мені гостей, до бізнесу чи до туризму, приїхали іноземці, і ми маємо демонструвати свою культуру, свій продукт. Це дуже та складова, якої нам на сьогоднішній день трохи не вистачає, але я думаю, що все з часом ми отримаємо. Так, що Чизай приєднався, Берегов, дуже вітаю. Окей, їдемо далі. Ні для кого не секрет, що Шато Чизай і наш сьогоднішній актор вечора «Карпатський сек» – це з Закарпаття. По-перше, хто не знає, це мій рідний край, де я народився, де живе величезна кількість моїх родичів. Я цим дуже горджуся і завжди повторюю, що це є найунікальніший край не тому, що я там народився, тому що це різнобарвність культури, ця різнобарвність людей з точки зору як нації, з точки зору як сприйняття світу і інших, перш за все, культурних елементів, навіть мова, хто був у нас, він знає, що наша мова, вона така важко зрозуміла, якщо я почну там на ній спілкуватися. А в чому особливість? Насправді, це просто дуже стратегічно важливий регіон, який, так, щоб не видумувати, останні 2000 років був дуже потребуваний всіма. Тому ми, якщо копнемо історію, ми зрозуміємо, що перші поселення це були ще з неоліту. Далі, в першому столітті нашої ери, це була частина Римської імперії. В середньовіччя ми розуміємо, що це була головна територія, де завжди відбувалися війни між Візантією та Великим Моравським княжівством. І ми знаємо, що османи проходили цю землю, як то кажуть, зліва направо і справа наліво дуже багато разів. І, до речі, багато навіть винні погреба на сьогоднішній день, які ми можемо зустріти на Закарпатті, були вириті саме османами. Одним словом, регіон, який піддавався
великому впливу різних культур. І, до речі, навіть коли ми на закарпатському мові, якби я з вами розмовляв, там є в тому числі й турецького походження слова. Коли я потрапив в Італію, і мене здивувало, що я чую слова, які я з дитинства знаю. Чому? Тому що вони походження Австро-Угорської імперії, там воно змішалося, в тому числі італійські слова є, в тому числі дуже багато німецьких. Ну, одним словом, вплив сусідніх держав в меншій мірі Румунії, в більшій мірі угорців, тому що після того ми були дуже багато століть як територія під впливом Угорського королівства, але вже після Першої світової війни це була, звісно, Австро-Угорщина. Був навіть час, коли це була Чехословаччина. Одним словом, я завжди кажу, що коли моя бабуся, всі мої предки, умовно кажучи, прожили в одній хатині, не виходячи, не виїжджаючи з регіону, за своє життя довге змінили 4 абсолютно різних паспорти. Тому що це була, повторюсь, Австро-Угорщина, Чехословаччина, був вплив великий Радянського Союзу, а потім, звісно, незалежної країни. Тому наша зона, вона дійсно є унікальна, як Закарпаття, як культурна спадщина. І я завжди проводжу, знаєте, з яким регіоном паралель велику? З Сицилією. Чому? Тому що Сицилія так само знаходилась на рубежі, як то кажуть, двох культур. Тобто там взагалі двох континентів, африканського та європейського. А ми так само були між двома центрами. І там християни, але там православні, а там католики. І тому на сьогоднішній день я в дитинстві ще жив, коли є місцевий час, це загальноєвропейський, а є київський час. Ну, тобто так було тоді до тих пір, поки законодавчо це не було вирівнено. І до сьогоднішнього дня, от, до речі, всі вихідні, я не буду в цифри даватися, щоб не обманювати вас, але велика кількість населення Закарпаття буде вже святкувати Пасху. Чому? Тому що вони католики, тому що це завжди був рубіж цих двох світів. Повторюсь, католицького та православного. Зараз ми не будемо поглиблюватися більше в історію, я просто до того, щоб ви розуміли, звідки підходить наш сьогоднішній актор, тобто наш актор Карпатський сект. А Карпатський сект нам подарував як позицію, до речі, він у мене ось тут пляшка є, так виглядає гарно, якщо ви побачили, я постарався навіть світлове оформлення зробити в кольорах карпатського секту сорту Блау-Франкіш-Брют. Чому? Тому що рожеве вино, рожева етикетка, рожевий фон, можливо, забагато, але, можливо, так і красивіше. Отже, цей продукт нам подарувала, я б навіть не просто сказав виноробня Шато Чезай, так якби сказав це до цього, а винний комплекс. Чому? Тому що виноробня це виключно процес пов'язаний з вином, а на сьогоднішній день Шато Чезай в тому числі вже виробляє і спирти виноградного походження. Тобто цим одним словом ми можемо чітко розуміти, що вже є перші релізи бренді 5-річної витримки, які ми можемо насолодитися, тому це не просто виноробня, а свого роду такий виноробний комплекс. Отже, сама Шато Чезай народжена у 1995 році. Скоро ми будемо святкувати 30-річчя. Ну, я вам скажу, це дуже величезне, якесь, я би сказав, подія. Чому? Тому що наша Україна молода як держава, і тут виноробня має майже саме стільки ж років, скільки ціла держава. І, звісно, як би ми не хотіли, але мені ця історія дуже близька, що за спиною цієї великої назви Шато Чезай стоїть одна людина, Геннадій Йосипович, за що я йому завжди дуже вдячний, що людина, яка має можливість в історії мати бізнеса в будь-якій державі світу, вона все рівно робить і прославляє цей регіон Закарпаття і загалом місто Берегово, саме знаходячись в Україні. І це для мене велика, я як закарпатець, перш за все, готовий постійно дякувати за цей процес, який відбувається. Чому? Тому що якщо ми будемо вивчати історію кожної виноробні різних регіонів планети, різних держав, ми зрозуміємо, що завжди за тою великою ідеєю стоїть та людина, яка вірить в це, робить, а ми вже як споживачі насолоджуємося цим продуктом. Ну і, звісно, сьогодні один із них – це є Карпатський сект. Що хочеться відмітити ще про Шато Чезай? Ну, по-перше, обов'язково вам треба відвідати цю виноробню. Не тому, що, повторюсь, я бренд-амбасадор Шато Чезай, не тому, що я закарпатець, а тому, що я хочу, щоб ви отримали ті емоції, які ви не отримаєте
в інших якихось форматах своїх мандрувань, пов'язаних там з туризмом і так далі. Це надзвичайний край, надзвичайне місце. І коли ви відвідаєте саму виноробню, ви побачите, що це є в Україні. У вас буде всередині гордість, що ви є українцем, і що у нас на рідній землі виноробня виглядає ось таким чином, робить ось такі продукти. Я вже мовчу про їхній смачний ресторан, який знаходиться просто поміж виноградників, в тому числі там є готель. Одним словом, ви зобов'язані, хто не був в Берегові, тим паче Берегово як місто і ще славиться своїми термальними водами. Ми знаємо, що головним, як то кажуть, законодавцем культури термальних вод були римляни ще під час розквіту Римської імперії, тому ці речі вони потрібні для здоров'я, тому скористайтесь, поєднати, як то кажуть, термальні води з унікальним закарпатським, конкретно шато-чизаїмським вином. Ну і, звісно, місцевою кухнею. До речі, давайте я трохи відволічусь. Євгеній пише, цікаво за Британію. До речі, нещодавно придбав пляшку. Так, дійсно, Британія – це та складова, яка вас буде радіти. Звісно, воно не є дешевим. І загалом, мій друг зараз повернувся з Європи і каже, що цінник виріс за останній рік дуже суттєво на вина всі, тому, як то кажуть, не чекаємо, поки будуть якісь нові акцизи, нові якісь податки, а треба краще, є зайві кошти, купив вино, поклав закладку або купив, випив, але балувати себе емоціями. Так, далі, вітаю. Київ, так, і міцні напої, все виноградне від соку. До речі, дійсно, сок. Шато Чизай написав, найкращий, це без перебільшення, найкращий виноградний сок планети робить Шато Чизай. Є один маленький секрет, він зроблений з сорту винограду, який зветься, боже, вилетіло з голови, уявляєте, який зветься Ізабела. І насправді ароматика Ізабели, і враховуючи, що цей сок виноградний без якихось барників, без додавання цукру, без нічого, тобто просто зібраний, вичавлений, пастеризований. Для мене це, не для мене, я всім, кому порекомендував, навіть Олег, не буду називати прізвище, якому я говорив, буквально пару днів назад висилає мені: Віталь, дякую за сік. Діти просто в захваті. Чому? Саме для дітей це сок дуже корисний. Так, окей, далі. Перша приватна виноробня сучасної країни, збудована з нуля і не на базі радянської спадщини. Шато Чизай конкретизував. Це дуже також вартує, напевно, відзначити. Це дійсно так, тому що ми розуміємо, що всі хочуть щось робити, коли вже все добре. А коли вам треба будувати з нуля, це завжди більша складність, ніж здається насправді, навіть якщо ви хочете це робити. Що вартує ще відмітити, що я собі відмітив, як елемент, який вам потрібно озвучити? Шато Чизай, окрім того, що ми сказали, це ще 272 гектара виноградників. Це є дуже великі площі. Повірте, це, звісно, це залишається на сьогоднішній день найбільший виробник Закарпаття, але я більше не про розміри з точки зору якихось цифр чи якихось інших спортивних, як то кажуть, змагань. Ви маєте побачити цю красоту, тому що я завжди кажу, є... це дуже красиві виноградники, які ви можете побачити на схилах перед містом Берегово. Дуже вартує вашої уваги відвідування. Я багато про це говорю, тому що це для мене місце сили. Навіть туди, навіть якщо дорога не дозволяє, бо там кут нахилу близько 40%, я виїжджаю в машину для того, щоб просто зловити цей дзен там. І, до речі, там висаджено 1 мільйон 80 тисяч лоз. Ви уявіть собі, якщо ми говоримо про стандартне, без іммігрантів, населення Закарпаття, то це на кожного закарпатця у Шато Чизай росте по одному саджанцю. А ви тепер собі уявіть на хвилинку, щоб обробити ці 272 гектари, скільки треба зусиль, я вже мовчу про інші елементи, які формують поняття бізнесу, тобто коштів і так далі. 1 мільйон 80 тисяч – це космічна цифра, 1 мільйон саджанців. Одним словом, ви поїдьте, подивіться, це дуже вражає візуально. Далі, що важлива складова, що... Так, є питання. Вітання з Анталії, Туреччина. Дякую. Далі, про що вартує говорити, це, звісно, про карпатський сек, тому що ми знаємо, повторюсь, що є шампань своїм шампанським,
який ми, звісно, не маємо права, та й взагалі ніхто не має права використовувати. Ну, Сполучені Штати, вони себе ведуть по-іншому, там вони звуть все як хочуть, тому що вони не входять і не підписували ніякі документи з Європою на цю тему. Далі ми знаємо, що в тій же Франції є кремани, які робляться також класичний метод шампанізації, але не в регіоні Шампань. Ми знаємо, що в Іспанії є кава, ми знаємо, що в Італії є Франчекорта, є Трентадо, є Просекко. Одним словом, кожна начебто якась умовна зона, не прив'язана до держави, навіть так буває, має свою назву ігристого. І коли ми говоримо про, а це насправді історія, фактична історія, яка була, коли вино Франції з регіону Шампань починало бути популярним, то для того, щоб відрізнитися, для того, щоб, звісно, люди підтримали свою економіку, і коли німці почали виробляти, Німеччина почала виробляти ігристе вино, вони своє вино назвали сект, тобто, мовно кажучи, як це відбірне, як особливе. Вони хотіли одразу відмежуватися від поняття шампані подібних речей. І так як всі німецькомовні держави мають назву на ігристе вино сект, я кажу зараз і про Німеччину, я кажу зараз про Австрію і про інші географічні зони, які мали вплив Німеччини. А ми знаємо, що Закарпаття так само мало свого часу вплив, тому в даному випадку Шато Чезай, як то кажуть, підтримало традиції тих часів, і закарпатське ігристе вино так само назвало карпатський сект, тобто з конкретизацією навіть території. Це дуже потужно. Я хочу, щоб ви на цьому зробили свій акцент. Чому? Тому що коли ви купляєте пляшку карпатського секту, ви маєте розуміти, що це є прив'язка до території, в даному випадку Закарпаття. Ну і загалом хочу відмітити те, що всі вина, які виробляє Шато Чезай, це саме, коли я куштую їх, це саме те, що дає мені відчуття з рідною землею. Чому? Зв'язок з рідною землею. Чому? Тому що я знаю, що виноград вирощений на закарпатській землі. Тобто це не привезений виноматеріал і зроблене просто вино, якісне вино без, як то кажуть, свого паспорта ідентифікації. Це насправді місцеве вино, зроблено з допомогою місцевих людей і зроблено на тій же території. Це дуже цінне, і насправді європейці робили на це і до сьогоднішнього дня роблять величезний акцент і захищають юридично свої зони. Тому ми знаємо зони Просеко, К'янті, Бароло, Барбареско і так далі. Вони захищають свою зону, тому що в цьому автентичність тій землі, а в даному випадку карпатській землі вулканічного походження. Окей, їдемо далі. Тому карпатський сект – це є в нашому випадку українське ігристе вино, яке походить конкретно в даному випадку з Закарпаття. Ви, напевно, вже той, хто придбав пляшку, я написав, що потрібно, як то кажуть, охолодити, щоб відкрити, напевно, вже зачекалися. Давайте я, напевно, зараз зроблю маленький крок вперед, перескочу один слайд для себе, відкоркую пляшку ігристого, налью, і таким чином ми вже продовжимо, щоб вам було легше слухати мене, тому що сидячи з келихом завжди легше. Але перед тим, як я це зроблю, хочу задати вам питання. До речі, а з звуком все добре? Мене чути добре? Покладьте, будь ласка, чи плюс, чи щось таке. А я поки вам задам питання. Скажіть, будь ласка, в який келих ви мені рекомендуєте налити ігристе вино? Келих номер 1, келих номер 2, келих номер 3 або в келих номер 4. Ви напишіть, будь ласка, буквально цифру, і таким чином я зроблю, як то кажуть, ваші побажання. Так, здається, тут є і бачу студенти, і вони вже написали правильно. Добре, далі. Так, номер 3. Передайте в Туреччину, будь ласка, пляшку і келих номер 1. До речі, ми візьмемо це до уваги. Так, номер 2, номер 3. Так, приємно, що келих номер 4 не був обраний, келих номер 1 майже не був обраний. І це дуже добре. Чому? Це досить великий келих, з однієї сторони. Якщо ми хочемо побачити гру
ігристого, то ми тут її не побачимо, але відчуємо у келиху номер 4 дуже гарно аромат. Якщо ми говоримо про келих номер 1, він, можливо, в гарній формі, хоча це умовно. До речі, з усіх келихів це по ціні найдорожчий, але він найменш практичний. Чому? Він не є в вигляді тюльпану занадто сильної, тобто не закрита чаша, друга складова маленька чаша, і він не буде нас радіти. А це є келих номер 2, він більш практичний з точки зору, коли ми хочемо побачити гру, як воно відображається, він є добрий. Але дійсно для себе і для вас я би рекомендував келих номер 3. Чому? Тому що це келих нового покоління для ігристих вин. Він з однієї сторони формує поняття флюте, але з іншої сторони має трохи більше об'єму чашу, і таким чином ви відчуєте кращий аромат. Давайте зараз я відкоркую пляшку. Вона, до речі, знаходиться в мене в такій термічній сумочці. Дуже, до речі, корисна річ. Рекомендую вам завжди мати її вдома, тому що ви її кладете в холодильник, в морозилку, і вона реально тримає температуру, особливо коли... А я з вашого дозволу не буду витягувати, хай вона буде в мене з температурою потрібною. Але продемонструю вам, як відкривати. На жаль, маємо поки що таку акцизну марку, нас держава зобов'язує. Сподіваюсь, ми відійдемо від цього. Якщо не помиляюсь, ми одна з 2 держав у світі, які залишились от з такою негарною акцизною маркою. Далі в нас є, до речі, чому реально люблю ігристе вино. Його можна відкроковувати без крокотягу. Тобто в нас є стрічка, яку ми взяли, відкрили. І що ми бачимо? Я, до речі, так само хотів би з вами проговорити візуальну складову пляшки, але вже це після того, як ми скуштуємо. Далі, обов'язково палець зверху взяли і крутимо мюзле. Мюзле, якщо повністю розкрутите, це там 51-53 сантиметри дротика. Тому якщо комусь подобається дротики крутити, це можна зробити. Далі є плакетка. Плакетка – це, так би мовити, така собі гарна, в даному випадку, з логотипом Шато Чізай. Ви можете їх колекціонувати. І, до речі, є навіть такі картини, люди, які люблять ігристі вина, вони часто беруть і збирають ці плакетки. Окей, далі ми тримаємо палець обов'язково, крутимо в даному виконанні пляшку, не пробку, тому що вона вилетить неконтрольовано, пляшку. Я з вашого дозволу, окей, правильно відкрию. І все. І зробимо експеримент. Дивіться. Хочу, щоб ви звернули увагу, як форма бокала, форма келиху, боже, який аромат, як форма келиху формує піну. Тобто вона по-різному в кожному келиху грає. Більший діаметр келиха, і, звісно, піна менше тримається. Чому? Тому що вона не може, одним словом, нема між бульбашками такого зв'язку, як у класичному флюте. До речі, що третій? Окей, я вже долью. І тут ще менше буде, бачите? Що вартує наразі сказати? Так як ми вже почали ігристе вино, відфруковувати і дегустувати. Те, що коли ми наливаємо собі ігристе вино, звісно, один із чинників, які я вам зараз підскажу, це є оцінювання пінності, як то кажуть, напою. Але тут хочеться зазначити, що не всі сорти мають однакову характеристику, яка відображається в піні. Тобто група піно в даному випадку буде найефектніша. Тому коли ми там п'ємо шампанське з регіону Шампань, сорту винограду Шардоне, Піно Нуар, Піно Мін'є, то, звісно, там піна буде по факту потужніша, ніж інші сорти винограду. В даному випадку у нас сорт винограду Блау-Франкіш, і в нього, що стосується гри, вона є набагато скромніша, я б так навіть сказав, але вона володіє ароматикою, і загалом ви дуже мало знайдете в світі вин, які зроблені в даному випадку метод Шарма Мартіноті, тобто ігристим сорту винограду Блау-Франкіша. Якщо ми говоримо в рамках нашої держави, мені здається, це повний ексклюзив. Тобто я не зустрічав інші українські вина з сорту винограду Блау-Франкіш, ігристі, рожеві. Тобто це такі, так би мовити, ексклюзив, який ви можете в тому числі дивувати наших європейських друзів, родичів і так далі. Окей, давайте тоді я буду рухатися далі, а потім повернемо ще до запитань, якщо у вас такі будуть. Зараз йдемо до опису вина, для того, щоб воно не нагрівалося. Я, до речі, забув собі взяти відерце, куди спльовувати вино.
але спробую так. Отже, завжди ми оцінюємо візуальну складову, і в даному випадку я хочу зробити на цій складовій дуже великий акцент. Поясню вам чому. Пройдіться по магазинам України, любих вин, ну абсолютно любої держави, і ви не знайдете ось такий молодий свіжий колір. Чому? Тому що у нас в келиху 2023 рік врожаю. Тобто дуже свіже, молоде вино. Наразі, якщо ви будете купляти іноземні взірці, вони всі будуть 22 року врожаю, по зрозумілим причинам. Є логістичний шлях, який зневільовує час. І таким чином ми отримуємо вино вже не настільки рожевого, такого, знаєте, молодого відтінку, а він буде такий трохи, хтось його називає лососовий, хтось його називає цибулевий, одним словом, він буде більше помаранчевого відтінку. А це говорить про те, що ваше рожеве вже не є молодим, воно як мінімум є готовим. А коли ми говоримо про ігристе вино та загалом про рожеве вино, спробуйте його ловити в піку, коли воно є молодим по своїй категорії. Чому? Тому що, так можна було? Це що, це якщо я так формую серце і до сердечки, прикольно, я не знав. Таким чином, я інші знаки не буду показувати руками. Таким чином, коли ви дегустуєте рожеве вино, ваша одна ціль з рожевими винами – застати його якомога в молодшому віці. Тому що сила рожевого вина – це його свіжість, легкість як білого, а ароматика червоного. В цьому його сила, в цьому криється причина росту не тільки ігристих вин в даному категорії, як ми спілкувалися, а в тому числі рост і споживання рожевого вина, тому що це є найуніверсальніше вино, про яке ми трохи згодом поговоримо. Окей, давайте, бо я трохи заговорився по кольору, по прозорості. Це кристально чисте, однозначно, як мінімум, можливо, навіть блискуче. Чому? Тому що це вино, яке 2 рази проходило процес бродіння. Воно не може бути апріорі іншим. Друга складова по рожевості. Воно є блідорожеве, тобто воно забарвлення дуже таке тендітне. І таким чином ми розуміємо, дякую, якщо в мене така от штучка, сюди можна буде, щоб вино не пити, я ж не прийшов, як ви вдома сидіти і розслаблятися. Я в даному випадку в якійсь мірі працюю, тому мені треба вино спльовувати. І загалом це звичка сомельє. Окей, тому повертаючись до кольору, він нам говорить про те, що воно надсвіже в всіх своїх розуміннях слова. І це є його дуже величезним плюсом. Тому що коли я вам задам питання, який хліб найсмачніше, то без різниці він гречаний, там, чи з твердих сортів пшениці, чи круглий, чи квадратний. Він є крутий, тому що він свіжий. І все, це найголовніше. Друга складова, яка вимірюється, це є розмір бульбашок. Ну, насправді, бульбашки маленькі, тому що на сьогоднішній день метод Шарма Мартіноті, про який, якщо дозволить час, ми поговоримо трішки детальніше. Вибачайте, це наш кіт. Його звуть Скай. Скай, йди сюди, або я тебе покажу, або, будь ласка, не співай. Добре. Таким чином, ми говоримо також про кількість бульбашок. В даному випадку воно достатнє було з точки зору об'єму. І так само, наскільки воно розсіюється, тобто стійкість бульбашок. В даному випадку так само по 3 складових ми кладемо його посерединці десь. Чому? Я вже попередив, тому що це не є сорти винограду групи Піно, які апріорі самі є досить такі, грайливі. І все, тому ми не маємо права в якійсь мірі їх порівнювати. Наступний чинник, який ми оцінюємо, це, звісно, давайте вже перейдемо до аромату. Це інтенсивність аромату. Боже, мені здається, дайте мені це вино вночі, і я скажу, що ви мені дали. Настільки, по-перше, я його неодноразово дегустував, по-друге, воно настільки ефектне. Одним словом, що стосується інтенсивності, це вино інтенсивне по смаку своєму. Дуже важливо витримувати температуру. Чому? Тому що це дуже впливає на смак, на сприйняття, мало того, навіть на ігристість. Далі складність. Складність – це скільки груп ароматів присутні. Перше, що я вам скажу, тут присутній винний аромат. Це дуже легка, з однієї сторони, а з іншої сторони, дуже рідко зустрічаючася категорія. Це коли ви відчуваєте аромат вина. Що це таке? Це коли ви
Я розумію, що не всі відвідували виноробню, тому вас і закликаю скористатися туризмом Шато Чизай. Але коли ви приходите на виноробню під час збору врожаю, коли там оцього винограду багато, його давлять, з ним роблять процес, ви відчуваєте цей винний аромат. І таким чином в цій категорії вина, повторюсь, по тій причині, що воно молоде. Я не виключаю, що через 6 місяців цього аромату тут не буде. Чому? Тому що воно вже буде мати, умовно кажучи, 9-10 місяців з моменту збору врожаю. І це нормально, що воно буде втрачати, тому що так вина всі, як то кажуть, створені. І наступна складова, тут яка відчувається як група ароматів, це фруктова. Фрукти які? Дуже просто все. Рожеві вина – це 3 базові елементи. Це є малина, червоне, це є червоні порічка, це є полуниця. І таким чином ми маємо всі ці 3 аромати тут. Можна ще додати трошки, якщо так уже притягнути його, це рожеві квіти. Ми знаємо, що не так є багато рожевих квітів. Для прикладу, коли цвітуть яблука, тобто інших сортів, з рожевими квітами вони можуть відображати. Потім є, до речі, вона більш інтенсивна і більш солодка. Її тут нема, але квітку, я вам скажу, це акація рожева, вона дуже така ефектна по всім параметрам. Одним словом, рожеві вина – це, як правило, 1, максимум 2 категорії. Зараз ми говоримо про метод Шарма Мартіноті. Ми не чіпляємо класику, про яку трохи згодом поговоримо. Так, є в нас коментарі. Я коштувала це вино в сліпій дегустації. Ніхто з гостей не міг і подумати, що це наш український виробник. Насправді, воно на рівні Європи, і це круто. Дякую, Оксана, дякую. Так, далі. Рожеве вино – то є найкращий варіант. Звісно, тому що воно є найуніверсальніше, я вам про це трохи згодом обов'язково скажу. Дякую, Віталій, за цікавинки. Окей. Давайте ми визначили, що стосується дескрипції. Зараз я вас не буду загружати таблицями, іншими елементами. Я швидко просто, як то кажуть, підрезюмую, а як мінімум це відео залишиться, можна буде потім передивитися, щоб зрозуміти, про що я говорив. Якість аромату. Якість супер, тобто це типовий винний аромат фруктів, приємний, тому ми накладемо якісне. Далі ми переходимо на смак. Коли ми говоримо про смак, ми повинні оцінити цукор, алкоголь, поліалкоголь, кислота, мінерали та таніни. Всі ці 6 показників мають від собою мати гарний баланс, і тоді це буде збалансоване вино. Давайте почнемо. Перше, відчисляємо цукор. Це традиційний брют, якщо можна так сказати. Тим паче, я дивився його етикетку, 5 грам цукру на літр, тобто він знаходиться в категорії брют. Що стосується алкоголю, ми його тут не відчуваємо, тобто в нас не зігріває, взагалі не відчуваємо. Чому? Його в ігристих винах важко відчути, алкоголь, воно вже має бути настільки безобразно зроблено, між нами кажучи. Чому? Тому що загалом ігристі вина, вони робляться з висококислотного виноматеріалу, мається на увазі сортів винограду, які не перезрілі, тобто кислоти там має бути достатньо. Плюс це вуглекислота, бульбашки – це вуглекислота, тому вона виділяє величезні кількості слину, і вона таким чином гасить цей алкоголь, навіть якщо він фізично є. Поліалкоголь, в даному випадку вино слабої м'якості, це є факт підтверджуючий, це не говорить, воно гарне чи погано, тобто я маю на увазі, не звертайте буквально сенсу на сам термін. Далі кислотність, воно є свіже, таніни, окей, якщо навіть в рожевих ми там його можемо оцінити, то воно є абсолютно м'яке, тобто ми їх майже не відчуваємо, якщо говорити відверто. Що стосується мінералів, це залежить від того, на яких ґрунтах воно росте, і давайте все-таки ще раз по мінералам спробую. По мінералам, я б сказав, воно максимум, слабогостре, напевно, я би так його назвав. Чому? Тому що якщо воно буде більш гострішим, то в даному випадку воно не буде збалансованим. Чому? Тому що і кислота, і величезна кількість мінералів, до речі, є одне вино? Ні, напевно, все-таки ні. В даному випадку можна було б навести приклад як шампань, тому що там вапнякові ґрунти, там реально величезна мінеральність. І тому, якби там було вино методом Шарма Мартіноті, воно було б менш цікаве, ніж класичний, який там робиться, тому що класичний, він одразу робить це вино як концентрованим в смаку, так і більш різнобарвним в ароматі, і це вино ідеально для гастрономії, тому що метод Шарма Мартіноті
він в цій справі поступається. Чому я трохи згодом поясню? Давайте підемо далі. Тому я б назвав це вино збалансованим. Інтенсивність смаку достатньо інтенсивна, післясмак слабої стійкості, якість хороша, тіло в нього буде тільне. Це я так, знаєте, для себе записую і підглядаю на свою підсказку, аби з переживань з хвилювань нічого не забути. Вік молоде однозначно. Вік – це те, що нам говорить його візуальна складова, і те, що нам говорить його, звісно, ароматика. Це підтвердження того, що всередині виключно молодий продукт. Давайте змоделюємо, що з ним буде через, давайте пофантазуємо, через рік, коли з'явиться його наступник з точки зору врожаю. Воно буде в кольорі мати такий ж блідий рожевий, але рожевий вже буде такий жовтявий, такий лососевий. В ароматиці залишиться виключно фруктова нота. І ця фруктова нота не буде у вигляді свіжих малини, порічки чи там полуниці. Вона буде такому, знаєте, злегка підвяленому, а можливо навіть і ще більш підсушеному. І буде, одним словом, не проявляти таку, знаєте, живість, таку молодість і так далі. Тому його не вартує, його треба купляти ящиками і пити келихами. А далі, що стосується гармонії, гармонія – це наскільки візуальна складова відповідає ароматичній, а ароматична смаковій. В даному випадку для мене це абсолютно гармонічно. Я бачу в кольорі це легке, молоде, свіже. Аромат мені підтверджує, що це є молоде, тому що, повторюсь, є група ароматів винні. І це є підтвердження тому. І так само, якщо я відчуваю ці фруктові аспекти, які я перечислив, повторюсь, вони в свіжому стані знаходяться, а не в якомусь варенні, підвяленні і так далі. І що стосується смаку, так само присутня ця свіжість, тобто слини багато виділяється з рецепторів, коли його ковтаю. Тому заключення, давайте ще раз зроблю заключення. Тому і моє заключення по 100-бальній шкалі, якщо там не вдаватися в деталі, це виключно моя приватна професійна складова думка. Я б цьому вину сказав 87-88 балів по 100-бальній шкалі. Це є гарна оцінка. Я не буду, нас час піджимає, потім якось на наступних ефірах вам розповім, як я приймав участь в міжнародних конкурсах, де вина відбираються тільки ті, які мають 85 балів, і це рахуються вже вина, які заслуговують великої уваги. 90 – це взагалі якісь такі, знаєте, зірочки, які майоріють не так часто. 95 балів чи там 100 – це таких вин за рік. З об'єму мільйонів пляшок можна там 10-20 назбирати, в залежності від року врожаю і багато інших чинників. Я зараз, звісно, говорю в рамках категорії ігристих вин, а тим паче сорт винограду Блауфранкіш. До речі, коли ми говоримо про сорт винограду Блауфранкіш, це є німецького походження сорт винограду, який там звуть Лембергер. Він досить є популярний серед малих виноробів, а великим попитом користується, і його навіть в якійсь мірі кажуть, що це все-таки австрійський сорт винограду, тому що там так само величезну кількість вина роблять з цього сорту винограду. Там в нього шкірки, загалом вино від темно-червоного до аж синіватого, утримується. Так само, до речі, цей сорт ви можете знайти і в Угорщині, і в Хорватії, одним словом, всюди, де колись був великий вплив слова сект, в тому числі, як нам повезло в даному випадку, зробивши то чиза для українців. Тому сам сорт винограду Блауфранкіш, або, як ми його називаємо ще, Лембергер, або Франконія, як його називають ще в Хорватії, він, одним словом, володіє цією ароматикою, яку ми можемо досить чітко прочитати і в червоних винах. І я пробував, до речі, в червоному виконанні саме з Німеччини. Там, до речі, німці люблять виробляти з цього сорту таке напівсухе вино, називається лібліх. Тобто це вино, в якому є залишковий цукор, воно є дійсно таке напівсухе. Далі давайте, у нас час піджимає, поговоримо про еногастрономію. Це, до речі, а що у нас тут з коментарями? Мені ще аромат нагадує трохи підбиті яблука на фоні малини і полуниці. Знаєте, коли воно буде відображатися в сильній мірі? Через місяця 3-4 такий яблучний відтінок, саме червоних яблук, не білих. Чому? Тому що це починається процес окислення, але в даному випадку воно максимально свіже і цього немає. Тому, як на мене, по-перше,
Це найідеальніший період для того, щоб споживати ближайші півроку. Чому? Тому що воно наймолодше. Далі з'являться вже інші взірці, які будуть, звісно, конкурувати, але знову ж таки збирають виноград північній півкулі всі вересень, жовтень. Тобто я до чого веду? Вина однаково всіх старіють. Єдине що, якщо знову ж таки логістика правильно відпрацює, то ми можемо, наприклад, новозеландський якийсь Sauvignon Blanc з Pinot Noir рожаю 2024 року зустріти в Україні десь там всередині літа. Оце тоді може бути якби таким елементом підхвату, що тоді воно буде свіжіше, ніж ті, які вина народжені в північній частині Європи, тому що ми знаємо, що якраз зараз цей період починається збір врожаю в південній півкулі. Але насолоджуємося тим, що зараз маємо в келиху і загалом в асортименті. До речі, я не знаю, чи всім вам відомо, напишіть, можливо, не всі не дегустують це вино зараз. Скажу просто для всіх. Пляшка такого вина наразі коштує 199 гривень. Чесно, шара. Чому? Сорі за такий жаргон. Чому? Тому що ми розуміємо, скільки це в євро. Ми розуміємо, що в даному виконанні, на жаль, пляшка іноземна, капсула іноземна, і здебільшого етикетка також, корок іноземний, одним словом, обладнання іноземне, тобто це все накладається, і я, чесно, нелегко це все робити з бізнесом, завжди кажуть, це такий дуже злий, реально дуже злий жарт, але кажуть, у світі виноробства, якщо ти хочеш стати мільйонером, відкривши виноробню, напевно, до цього моменту ти мав бути мільярдером. Чому? Тому що це постійні інвестиції, тому що, ви розумієте, технології розвиваються, ти завжди хочеш бути на висоті, і, до речі, що Точезай на минулому тижні здобув нові нагороди з Європи, з Брюсселя, а ми про них потім згодом якось з вами поговоримо, але я до того, що пишаєшся цим, що українські вина за кордоном, де є міжнародні комісії високого рівня, і ми отримуємо там золоті медалі, це велика подяка тим людям, хто це робить. Окей, з чим ми будемо його їсти? Перше, це аперитив. Тобто, от келих ви налили, до вас прийшли гості, і це ідеальний аперитив. Друга складова – це, звісно, салати, але так як це рожеве вино, то ви можете навіть робити теплий салат, або з більш якихось жирніших продуктів, або з темними типами м'яса, вигляді відвареного і так далі. Далі холодні закуски. Я, до речі, признаю, вчора експериментував з сальтісоном. У нас на Закарпатті називають шойт. Кажеться, шойт, да. І дуже круто. Чому? Тому що це холодна закуска м'ясного походження, досить жирна. І при цьому, коли ви п'єте рожеве вино, і воно має цю високу кислотність, що робить кислота? Вона очищає вашу ротову порожнину, вона цей весь жир, умовно кажучи, змиває. І вам, тому що таке вино для європейця? Це продукт харчування. Вони не мало п'ють вино, так як для процесу оп'яніння. Вони просто запивають їжу, вино і все таким чином покращують процес травлення. І, звісно, підтримують, так кажуть, спілкування. Далі, звісно, треба віднести сюди, що гарно буде поєднуватися страви з морепродуктами, якась там паста з морепродуктами в сливочному соусі, для прикладу, так само буде дуже якісно поєднуватися. Далі біла або червона риба, тут залежить від того, як ви будете готувати. Ви ж розумієте, що або на грилі, або тобто буде якась легка підкопченість, або з якимись соусами, тобто або з гарнірами у вигляді якихось овочів та інших там чинників, салатів. Тут треба індивідуально дивитися. Ви маєте завжди одне пам'ятати, що інтенсивність вина має бути плюс-мінус така, як інтенсивність страви. Чому? Тому що якщо воно буде потужніше, воно задавить страву. Якщо страва дуже потужна, то ви не відчуєте вино. Щоб краще розуміти це правило, покладіть перед собою десерт, любий, і мед. Скуштуйте ложку десерту якогось, не знаю, якогось бісквіта там. Що ви відчули, смак, солодкавість, все супер. І після того візьміть ложку меду, так само розмажте по ротовій порожнині, проковтніть, умовно кажучи, а потім знову цей десерт візьміть. І що ви відчуєте? Та нічого ви не відчуєте, тому що мед просто ваші рецептори обнулив. Ось так ось. Продовжуючи по гастрономії, ще молоді м'які сири, тому що сир – це жирна така, як то кажуть, складова, і вона потребує
Кислоти не треба боятися. Взагалі цей термін я не люблю використовувати. Я завжди студентам кажу в нашій школі сомельє, що кажіть свіже вино, не кислотне, а свіже. Чому? Тому що кислота – це, звісно, свіжість. Так, хтось пише, купляю ящиками, з подругами дуже смачно. Так, погоджуюсь. А чому ящиками? Тому що це завжди дешевше. Особливо я завжди, коли мене питають, я кажу, замовляйте одразу в інтернет-магазині «Шато Чизай». Чому? Тому що я знаю, що звідти воно приїде, те, яке не стояло на полиці навіть 3 місяці. Воно приїхало ось із складу, а можливо навіть ось розлите і так далі. Тобто максимально свіже. Окей. Чизай Ван, тобто Чизай пише, тобто на вечір з дівчатами це просто ідеально. Звісно, тобто любу компанію може прикрасити що? Пляшка гарного рожевого карпатського секту сорту винограду Блан Франкіш категорії Брют. Добре, дорогі мої глядачі, для мене був це перший стрім, перший прямий ефір, 59 рівно година зараз. Я всім дуже дякую, що ви прийшли. Дуже хочеться, щоб ви підтримали моє таке починання, тому що, скажу відверто, вчора я побачив в Фейсбуці, він мені нагадав історію, що 4 роки назад я виходив в прямий ефір, тоді ще на Зумі. До речі, почався ковід, я проводив школу сомельє, першу, поки що єдину школу сомельє офлайн на Закарпатті, в ресторані «Шато Чизай». Ми тоді там робили це місяць, туди їздили і там також проживали деякий час. І я пам'ятаю, що тоді ковід почався, я собі сказав, зараз ми перейдемо в формат онлайн. Це мене тоді спонукало до відкриття онлайн-школи, але мене здивувало вчора, що пройшло 4 роки. І я гордий тим, що все-таки буквально через 4 роки, хоча і це багато, але все-таки я запустив свій YouTube-канал, тому дуже потребую вашої підтримки. Ви знаєте, що стартувати завжди важко, тому всі, хто буде дивитися це відео в прямому ефірі чи в записі, буду радий, що будете підписуватись і таким чином дарувати мені ті сили, те натхнення, яке дозволить мені продовжувати. Для прикладу, такий же формат, як ми сьогодні мали нашої рубрики «Шалений ніс». Тому всім дякую. Також, якщо ще ви не голосували за мене, заходьте на сторінку Facebook Віталія Ковача або сторінку «Шато Чизай». Ви побачите, зараз я є номінантом на нагороду амбасадора року від Wine Travel Awards. Голосування закінчується 31 березня ввечері, тому якщо ще не голосували, будь ласка, проголосуйте за мене. Буду також вдячний, це буде наша спільна перемога. І що ще хочеться сказати? Просто подякувати вам всім за те, що ви є, за те, що ви любите вино, тому що вино – це напій, який є, я скажу відверто, вище для мене в плані там якоїсь моральної, духовної складової, ніж всі інші алкогольні напої цієї планети, тому що вино народжується один раз на цій планеті, раз в рік за 12 місяців, тому воно є особливим. Якщо ще є питання, задавайте. Школа – це була радість, як вона є. Дякую. Хочу нагадати за конкурс, якщо ви хочете знову ж таки отримати безкоштовний сертифікат на навчання в школі сомельє, я коли завершу зараз відео, воно збережеться, ви зайдіть обов'язково, напишіть коментар, чим сподобався вам даний прямий ефір, що бажаєте, щоб в ньому я змінив. І я на наступний прямий ефір зроблю голосування виключно по коментарям людей, які залишили свій коментар і підписалися на мій YouTube канал. Всім дуже дякую. Ідемо далі дегустувати ігристе вино. Всіх люблю, обіймаю, гарного настрою. Пока.